Ранок 24 лютого. Армія ваняк-окупантів починає вторгнення. Росіяни досить швидко захоплюють Чорнобильську зону і ЧАЕС. З боями висаджують десант в аеропорту імені Антонова. В цей же день українці вдало підривають дамби на річці Ірпінь, яка розливається і зупиняє армію російських ваняк. Збройні сили України займають оборону на лівому березі річки Ірпінь. В окупованих селах росіяни облаштовують командні пункти. В одному з них після деокупації знайдено щоденник російського солдата, де він ділиться своїми неоднозначними враженнями про війну. Пишу з предсказуемой в сложившихся обстоятельствах целью – высказать свое никому не нужное мнение солдата. По мнению уймы людей – оккупанта. Розраховуючи на мінімальний опір українців, російська армія планувала взяти Київ за 72 години. Основну ставку Кремль робив на Васильківський і Гостомельський десанти, еліту російської армії, які мали наказ увійти в урядовий квартал. На підтримку десанту мало швидко підтягнутися потужне угрупування сухопутних військ, яке заходило зі сторони Чорнобиля і розділялося на умовні групи. Ці групи мали наказ захопити всі основні магістралі, які входять у Київ, і оточити столицю з правого берега Дніпра. Крім того, в Кремлі планували, що їхня армія, блискавично пройшовши Чернігів та Суми, за кілька днів буде вже в Броварах під Києвом. Там розповзеться на Бориспільський район, і таким чином Київ буде оточено з усіх сторін. Вже у перший тиждень вторгнення на Київщину стало зрозуміло – бліцкриг провалився і потрібен новий задум. У непрошених гостей його не було, зате господарі мали план. І він був простий. «Вбий окупанта». Ванька-окупант не чекав такого опору. Вже на третій день після вторгнення на Київщину він мріяв про наказ «Відступаємо». Однак наказу не було. Зате був феєричний танковий бій під селом Дмитрівка. Наші два танки знищили 18 танків і бойових машин піхоти противника. Не менш вражаючий розгром танкового полку в Броварах. Десятки збитих російських гелікоптерів під Макаровим. Нищівна поразка в Мощуні. Мені дуже повезло, що вони тут порилі. Вправна робота української артилерії та ударних безпілотників. На першому місці, звичайно, стояла артилерія, тому що артилерія, вона врятувала Київ. І безсилість орди ваняк-окупантів. Артилерія маже. БПЛА тупять. Війська не слажені. 300 і 200 в достатки. Командування в докладах говорить лише о мнімому успіхі. Незвані гості явно не чекали такої гарячої зустрічі. Незважаючи на те, що у напад на столицю до останнього ніхто не вірив, Київ був готовий до оборони. Вони не розраховували на такий потужний опір. Олександр Сирський – командувач сухопутних військ ЗСУ. Саме йому було доручено командувати і обороною Києва. Я робив все для того, щоб підготуватися до оборони. Головне управління розвідки під керівництвом Кирила Буданова взяло на себе виконання ключових оборонних заходів, таких як підриви мостів і дамб, знищення ДРГ противника, оборона стратегічних об'єктів та багато іншого. Ми знали про цей задум. Раннім ранком 24-го числа підрозділи певні були вже знаходились там. Ключову роль в обороні Києва відіграла легендарна 72-га окрема механізована бригада. Будучи командиром бригади, я знав, що ворог попереду, позаду мене сильна опора. Всі робили одну справу заради перемоги. Оборону Києва командували знаючі люди.
Все, що міг Ванька-окупант, це вбивати мирне населення. Визволили мене, виходить, від дитини? Ну, а найкраще в них виходило – мародерити. Кришка з унітазу пропала. Частково досягши успіху в Гостомелі, російський десант повністю не виконав завдання у Василькові. Цей десант вступив в бой, був розсіяний по території Васильковського району, а потім і знищений повністю. Українці зупинили російську армію під Макаровим, не пустили далі Житомирської траси. Під Макаровим там такий є гольф-клуб. За деякими даними, там зійшлися командування двох армій, і ми їх дуже вдало накрили. Там був епізод, коли накрили 17 вертолітів одночасно. Судячи з записів у щоденнику, Ванька-окупант і сам не розумів, що він робить на Київщині. Цілі, зв'язі – нет. А саме тяжке – нет правди. І нам врут, і українцям. Ми всі врём. Це страшніше врагів і пуль. Считається, що війна закаляє, робить чорствим, укоріняє безразличие. Фіксую. Нічого подобного. Хочеться задавати вопроси і искати істину. Густонаселений Ірпінь, як і Макарів, став практично лінією фронту. От що з Росгвардії, от ваші розгвардійці. Російський окупант не міг перебратися на лівий берег річки Ірпінь, а українська армія влучно палила російські колони. У нас просто мало людей осталось. Много людей погибло. Много погибло, много раненых. Часть с вашей? Да, именно с нашей части, с нашего батальона. Окупант від безсилля лютував. Обстрілював цивільні автомобілі з табличками «Діти». Гатив з танків по будинках, де ховалися сотні людей, що не мали змоги виїхати. Серед них і режисер цього фільму. Вон дев'ятиэтажка надо мною. Вон, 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 вон. Фосфорні бомби. В результаті тяжких боїв у Ірпіні пошкоджено або знищено сотні будинків. Оце мої вікна. А тепер увага. Оце п***єс називається. А ще Ванька-окупант подарував Ірпеню новий цвинтар. А кадри із сусідньої з Ірпенем Бучі шокували весь світ. У Різні в Бучі були три стадії. Перша – це коли вони тільки заходили. Наша артилерія їх там косила, і вони стріляли по всіх вікнах для того, щоб просто вважали, що кожен це навідник там і так далі. Другий епізод – перебування, коли вони почали здійснювати системний терор, тому що шукали там навідників, партизан, тероборону і так далі, і так далі. До сотні вбитих зі зв'язаними руками – це якраз от на долю системного терору. І потім був третій період, коли вони розуміли, що вони все відходять, що операція провалилася, і вони вже мстили просто. Це село Мощун, що неподалік Ірпіня і Бучі. Його росіяни зрівняли з землею. Мощун був чи не єдиним шансом для російських окупантів переправитись на лівий берег річки Ірпінь і прорвати оборону Києва. В Мощуні переходила піхота, і в Мощуні це один з небагатьох випадків, коли змогла перейти певна кількість техніки. Це були бойові машини десанту. Всі вони були знищені потім. Ключовою, скажімо так, бригадою, яка обороняла Київ, це була 72-га окрема механізована бригада. Переломний момент для росіян – це бої в районі населених пунктів Мощун та Ірпінь. Ворог там ніс великі втрати, і там ворог вже кращих з кращих. Там вони залишили свою еліту. Слово «Мощун» означає від слова «мощ» ЗСУ. Бої за Мощун тривали майже до середини березня. Кількісно росіяни значно переважали. Там взагалі перевага була, я так розумію, десь 1-10. Українські підрозділи несли там великі втрати, однак героїчно тримали оборону. Адже якби втратили Мощун, російські війська зайшли б у столицю. Критичною точкою в обороні Києва це була оборона Мощуна. Маленький населений пункт, але ж він був набагато більше. Він мав стратегічне значення для всієї оборони.
На лівобережному напрямку в окупантів справи були ще гірші. Російським солдатам не вдалося швидко пройти Чернігів та Суми. Можна сказати, що Чернігів і Суми врятували Київ як такий. Тому що якщо б не пройшли їх швидко, то вся ця маса приїхала би сюди, і лівий берег ми втрачали одразу і негайно. З великими втратами армія ваняк-окупантів все ж дійшла до Броварів. Переломний момент протистояння на лівому березі Київщини зафіксований на цих кадрах. Шестой полк почти потерял. Что? Шестой полк пока не могу доложить, пока собираю. Очень много потерь. Ждали. Голова колонны попала в засаду. Командир полка погиб. По остальным разбираюсь. Ми пам'ятаємо цей бій в Броварах, знищена і пошкоджена. Порядка 30 одиниць техніки. В цьому бою загинув командир 6-го полку. І це завдало потужний удар по морально-психологічному стану особового складу. Після цього майже тиждень командування цього угруповання намагалося примусити розпочати знову наступ, але ж особовий склад. Командири відмовлялися від того наступу. На передовій російському солдату було лячно. Однак у тилових селах, які потрапили в окупацію, Ванька-окупант почувався спокійно, пив горілку, грабував, допитував і катував місцевих мешканців. Серед них були навіть священники. Допроси проходять успішно, інформативно. Обещают предоставить для допроса протестантского пастора. Если ему есть что скрывать, я выясню это. Как бы он ни хитрил. На таких товарищах я, как говорится, собаку съел. Окупант, який вів щоденник у Катівжанській школі, залишив після себе, крім власне щоденника, калюжі крові в шкільних класах і гори сміття. Ну і звісно, російські солдати у своєму стилі нещадно пограбували оновлену сучасну сільську школу в селі Катюженка. Розграбували, знищили, споплюжили все, що було. Персональних комп'ютерів – це 51. Вони розкорочували, витягували все цінне, що було, залишаючи коробки. А ноутбуки, нетопи, просто забирали. Новенькі електропліти, пароконвектомати, тільки 6 нагрівачів води. Ну, школа була, м'ясорубки, овочерізки. Не погнушались каструлями, 30-40 літрів. У нас нічого немає, щоб зараз варити дітям їсти. Кабель силовий, потужний, його просто вирізали. Російський солдат споплюжив та розграбував школу, а після цього цинічно побажав дітям успіхів у навчанні. Дети, простите, что такой беспорядок. Мы пытались сохранить школу, но были обстреляны. Украина и Россия – один народ. Мир вам, братья и сестры. Успехов вам в учебе. Война закончится, и вы будете восстанавливать свою родину. Надеемся, что мы будем дружны. Станьте докторами, инженерами, учителями, теми, кто несет мир. Храни вас Бог. Еще раз простите, что заняли школу. Русские. Там просто был глум обстрелов. Як би вони лицемірно, брехливо не писали на наших досках, ніхто нічого вони не обстрілювались. Це в природі лицемірство, брехня. От вони повинні отримати по заслугам. І зникнути назавжди, як народ, як держава. Бо 80% сповідує те, що в голові дурнувато-маразматичного Путіна. Ну що можна побажати цьому народу? Неосвіченому, хамовитому. Коли кажеш, що ми не знали, що робимо, ти не знав, що ти гвалтуєш, ти не знав, що ти вбиваєш з кулемета моїх односельчан? Мене зять загинув. Щоб не було ніякої перспективи, щоб рашизм разом з цією терористичною державою зник, раз і назавжди. Я якомога швидшого зникнення рашистської Росії бажаю всім вам, дорогі мої Вані. З
села Іванківського району і частково Вишгородського були окуповані або заблоковані російською армією. Росіяни часто обстрілювали акваторію Київського водосховища, над яким постійно літали російські гелікоптери. Кілька з них українцям вдалося збити. Збили! В ті дні в людей з окупованих правобережних сіл Київського водосховища вихід був тільки один – водою. Місцеві рибалки із сіл Сухолуччя та Страхолісся звичайними човнами у паузах між обстрілами евакуйовували людей на протилежний, підконтрольний Україні берег. На тому березі водосховища в рибгоспі в селі Ровжі місцеві рибалки і тероборонці щодня зустрічали човни з евакуйованими. Ми приймали людей, спасли більше 600 людей. Люди йшли і з волнами, і обмороженими. В ті дні вони прийняли десятки човнів, врятували сотні життів. І тільки один човен так і не дійшов. Ми знаходимося зараз в місці, де мав опинитись Саша, коли він намагався разом із бабусею, нашими собаками і сусідами врятуватись із окупації, де вони пробули довгий час без світла, без комунікації, без тепла. І це було єдине рішення на той момент. Але його тут не опинилось. І ми шукали його 26 днів та знайшли ми його. Не так, як я хотіла. Ввечері 10 березня від села Сухолуччя відчалили два моторні човни і попрямували в бік лівого берега. В одному з цих човнів був 4-річний Сашко, одягнутий в червону курточку і помаранчевий рятувальний жилет. Однак до точки призначення прийшов тільки один човен. І я, і батько працювали, ми більше часу проводили в Києві, а бабуся знаходилася з нашим сином в Сухолуччі, на природі. Коли почалася війна, це був четвер, так, 24 число, і в той день, звичайно, були на роботі, я і батько. І поки ми думали, що робити, вийшло так, що можливості приїхати і забрати вже не було. Він розумів, що це війна, тому що він чув вибухи. Один раз був дуже сильний вибух, і він тоді дуже сильно злякався, дуже сильно плакав, не міг спати там. 8 березня говорила я свекрухою, і вона сказала, що будуть вони, мабуть, домовлятися про човни, щоб евакуюватися і переплисти на іншу сторону. Наступного дня я почала їй телефонувати зрання. Зв'язку не було. Тоді я зателефонувала сестрі, батька Сашка, і я почула в її голосі відразу, що щось трапилось. Вона каже, ми вже в жах. Перший човен прийшов, а інший – ні. Сигналили, показували, де ми знаходимося, щоб, може бути, хоч по вогням вони прийшли. Ночі сказали, що знайшли одне тіло, ну а потім остальні тіла були. Постепенно знаходилися. Тоді в мене стан важко було передати, але я розуміла, що не можна здаватись. Всі пошуки вони давали мені силу, віру, і я не могла повірити, що він загинув. Він, ну, мені давало віру, що він був єдиний у рятувальному жилеті, що, можливо, хтось його побачив, забрав. Зв'язку не було в тих селах на той момент. Я думаю, може він в когось, люди не мають зв'язку зв'язатися. Кожен день з цих 26 днів, що ми шукали, в мене було дуже багато віри, але кожен день я себе потрохи готувала до того, що може бути не тільки хеппі-енд, але і велике горе. Анна щодня переглядала відео на телефоні, де її Сашко щасливий і безтурботний. Весь час вона вірила, що знайде його, і такі дні, як на цих відео, ще не раз повторяться. Такий добряк був, з отакенним серцем, і малювати любив. І, до речі, такі гарні малюнки, ну, на свій вік. Так, ну, малював він тільки машинки, якщо чесно.
Тому що машинки – це номер один, і творчий був, і так і природу він любив, і таке сонечко. Днем рождения тебя! Днем рождения тебя! Днем рождения, Саша! Днем рождения! 4 березня по відеозв'язку ми святкували день народження Саші. Прийшла моя знайома із села, принесла йому подарунки від мене. Подарунки мали бути інші. Мав бути торт у формі машинки з мультику «Cars». Але, звісно, не було вже можливості туди нічого ні завести, ні приїхати, ні поїхати. І подарунки, які мали бути його, так і залишились в мене. Остання розмова з Сашком була, він такий був зайнятий, він там лего збирав. І тут такий настрій у нього був трошки хороший, бо він думав, що скоро це вже все закінчиться. І я кажу: «Саша, я за тобою так вже сумую». Він каже: «Я також дуже сумую. Ми скоро з тобою побачимось, як тільки вони перестануть стріляти». Чи сказав, що ми все ж таки будемо святкувати мій день народження разом ще разок. І що я ж хочу той торт, про який ми домовлялись. Але думаю, торт я обов'язково йому замовлю цей. Квітня, 8 ранку, мені зателефонував мій знайомий Вадим з села. Він також займався пошуком. Я так боялася цих ранкових дзвінків, тому що я зрозуміла, що зазвичай всіх зранку знаходили. І він мені каже: «Аня, знайшли хлопчика». Я кажу: «Живого?» Ну, я не могла повірити. Каже: «Не живого». Тому день, як в тумані, ми ховали його. Це було в білій труні, і це було так. Просто не передати словами. Так не мало бути. Так не мало бути, вони там не мали бути. Який саме страшний, мабуть, день в моєму житті був. Я коли побачила цю маленьку білу труну, який купа іграшок, всі його улюблені. Потім, коли я дивилась на ручки, потім мені намагались показати личко, що не бійся, це ж твій. У мене почалась така істерика, що мене витягували звідти. Я головою об стіну просто билася, я не могла подивитись на нього. Один день я шкодую, що я не змогла на нього востаннє подивитися, на його ангельське лице. А з іншої сторони, ну я буду його пам'ятати таким, який він був. Він мені снився тільки до того, як ми його знайшли. А потім, як Сашу поховали, мені взагалі нічого не сниться. Ну, я думаю, можливо, тому що я зараз працюю з психіатром. У мене постійні сесії з ним, і я приймаю ліки, антидепресанти. На жаль, з тих, хто був у човні і міг би сказати, як воно було насправді, їх всіх вже немає. Але я знайду правду, як це було обов'язково. В той момент на тому берегу знаходились орки. І якраз лодка проходила через то розстояння, яке були їх блокпости. Могли і обстріляти. Но нам не было слышно суда, что было. Эти твари, они же стреляли и по детям, и по старикам, и по всему, что было. Це останнє прижиттєве фото Саші та його бабусі, зроблене за кілька хвилин перед відправленням човна. Коли у твоїх містах ховають вбитих людей у братських могилах, просто у дворах, бо неможливо вивезти тіла на кладовища. Сподіваєшся і шукаєш, надієшся, віриш, що вдасться. Врятувати хоча б тих, кому співчуваєш особливо. Хоча б тих, хто точно не може бути замішаний у жодних суперечках дорослого світу, у жодних конфліктах. Ще з 10 березня українці сподівалися, що вдасться знайти живими маленького хлопчика, маленького Сашка, 4-річного хлопчика, який зник, коли дорослі рятувалися від окупантів на човні по
Дніпру. Тоді не було жодного іншого шляху. Порятунку російські військові заблокували всі дороги. Вони розстрілювали людей на дорогах. Тому дорослі спробували врятуватись від них річкою. Але човен перекинувся, за словами свідків після обстрілу. Сашко був єдиний у рятувальному жилеті, тож ми до останнього сподівалися, що вдасться знайти його живим. Бабуся Сашка загинула, а згодом знайшли і його тіло. Не могу отделаться от мысли, что мы отвечаем за эту войну. За все эти смерти. Истина то, что народ заслуживает своей власти. Ибо власть – отражение народа. Великую Россию ждет не менее великий крах. Путину скоро 70. Если он умрет, начав войну, будет нечто. За вбивство українських дітей в антиокупанту мстилися Збройні Сили України. У них не було взаємодії. Вони йшли по тим маршрутам, які їм були видані завчасно. Вони не знали, хто йде попереду, і тому і відбулися такі випадки, коли колона знищувалась, а потім по цьому ж маршруту заходила інша колона, яка також уражалась. Наприкінці березня під селом Дмитрівка відбувся танковий бій, який увійде в підручники історії. Наші два танки знищили майже там 18 танків і бойових машин піхоти противника. І всі пам'ятають ці кадри, які показали мужність і майстерність наших танкістів, які просто розбили вщент танковий підрозділ противника. Український воїн з промовистим позивним «Президент» командував тим боєм. Почувши постріли, виїхав мій танк Т-64БВ, ім'я йому «Людь». Через декілька секунд з'явилась знову ворожа БМД, також з десантурою. У мене була доля секунди, і цю БМД пішов осколочно фугасний снаряд. Після цього орки на нас чогось обідалися і почали нас масово обстрілювати артилерією. До нас дійшла інформація, що вони намагаються взяти нас в кільце. Ми зайняли дуже гарну позицію. Нас було тяжко замітити, ми стояли на дорозі. Дальність до дороги була 200 метрів, і в нас було дуже маленьке віконце, в яке ми могли працювати. Хлопці перші, вони стояли в провулку. Перші зустріли їх, їм вдалося вразити 4 танка. От, а 2 танка вдалося ще потім забрати. Тобто ми їх ще забрали і відновили. Зараз вони воюють проти них же ж. Спалену російську техніку вирішили звідси не прибирати. Тепер це поле легендарного бою стало туристичним місцем. Це був, до речі, останній такий от такий потужний бій на території Київщини. Після цього противник тільки біжав, тільки залишав свої позиції. Нас, коротше, дуже роз***ли дуже сильно. Там потери просто є великі. Тоже нікого желання нету. Бойовий дух, ні к чорту. І все із-за команди. Команди ніякого. Ніхто, навіть комбат, не знає, яка у нас ціль, задача, що нам робити, як. Настільки стидно, позорно просто, розумієш? Справа в тім, що після залишків БМД достали одного танкіста, командира, старшого лейтенанта з башні. Башню відірвало, він залишився, ну, більш-менш цілий. Його достали, він був в жіночих носках, тобто вони не воювали з військовими, вони боялися, вони тероризували місцеве населення. В останній тиждень перебування на Київщині Ванька-окупант розумів, що його армія з ганьбою програла бій за Київ. Бесит, що ніхто не говорить правду о потерях, о реальності бойових дій. Тільки слышу, що діло наше вірне, победа буде за нами. Но вірно ли це діло? Залізти в чужую страну і бомбити її города? На Київщині російські солдати безжально знищувались українською армією. У військовому плані вони нічого не могли протиставити ЗСУ, тому злі зганяли на місцевому населенні. Більше того, в якийсь момент вбивати цивільних їм дозволили командири. Російський солдат добряче забруднив свої руки в крові українських дітей, жінок і літніх людей. Слышу вистріли якісь, ну, як би в нашій стороні. Подошел туда, там лежит баба, короче, какая-то, башка простреляна, короче, лежит, дергается. Я говорю, что это за хуйня? Они говорят, короче,
типа у нее брат в Азове, там что-то этот самый, короче, она тут что-то начала, короче, какую-то пороть, короче, они ее расстреляли, она еще лежит, дергается, голова в дыр, короче, в голове дыр. Охренеть, все, хватит. Короче, позвали еще, он еще раз стрельнул, она еще лежит, дергается, короче, он еще раз стреляет, все, ей говорю, я говорю, вы ее хоть закопаете, короче, взял он ее за ноги, потянул куда-то. В селі Берестянка на цій вулиці з 20 хат Ванька-окупант показав всю суть російської армії в мініатюрі – грабунок, знищення майна, гвалтування жінок, вбивство цивільних. Женщину 92 роки, втрьох насилували. Вона померла, та людина, через тиждень. Страхіть. 92 роки. Мене кота застрелили, собачка їм понравилась. Вона лайку така, вона в мене похожа. То кота собачка... застрелили так? Кота застрелили, да, біля вольєра. Як це, нашу? Ну, откуда я знаю. Ну, він сильно ласкавий був. У цієї жінки вщент спалили хату. Що казати? В хаті вже нічого, ну, хата вже згоріла з погреба. Що було? У погребі все повиносили. І картошку, і консервацію. Все на світі. І душа болить. Цих людей пограбували, а все, що не змогли вкрасти, знищили. Ходили, шукали, витягували все. Все, що було. Даже і ножі забирали. Ужас. Це не те, що було. Другий раз, хлопці, я не хочу це переносити. Дивіться. Молоді дівчата з цієї вулиці змушені були маскуватися під літніх жінок, ходили з сіпками. І все для того, аби ванькам-окупантам не прийшло в голову їх гвалтувати. Я, якщо чесно, не хочу згадувати це все. Ну, страшно, тому що, ну, якби хотіла ще пожити і... Ну, не знаю, дуже страшно. Я взагалі ходила в бабусиних віщах. З палкою зроблено. Да, в хусті. Однак це не завжди допомагало. Дочку цієї жінки зґвалтували російські солдати. Знайшли вони одну цю Віту, тоді ще одну жінку і мою дочку. Це вони вже намітили. Вони забрали насилувати їх і вели їх під дулами. І ця Віта просилась, не вбивай мене, а він каже, тільки отак оціпнешся, я тебе вб'ю. А вони ще якісь чи випивши, чи наколяні. Крім того, її зятя розстріляли просто на подвір'ї, на очах у сім'ї, бо не хотів віддавати свою дружину в лапи окупантів. І вони вдвох уже прийшли до нас, почали битися, то так б'ють, навірно, з тими прикладами, чи чим вони сильно били. І зять встав, відкрив їм. Ну, минут п'ять вони так сперечалися, і він йому вистрілив у голову ззаді. І я виходжу, а он, зайдіть, йдіть к внуку. У селі Берестянка не було Збройних сил України. Ванька-окупант не зустрів тут опору. Тут росіяни воювали з місцевим населенням. В сусідньому з Берестянкою селі Шибано аналогічно на час окупації були лише місцеві мешканці. Тут Ванька-окупант героїчно переміг 10-річну Настю. Ходила за мною і казала, мамочка, ми сильні, ми все переживемо. Боялася. Вона в нас в кожній кімнаті, в ванні, в кімнатах, понаписувала бумажечки такі маленькі, все буде добре, і сердечко намальоване. Тут ми вечеряли, почули постріли, глянули в окошко, і брат закричав на поле. Ми побігли в ту кімнату. Вона сіла сюди під стіночку. І до сюди влетів, да. Тут дірка. Пробив повністю всі стіни. І тут її вбило. Так вона по шкафам вбила. Я її за руку до себе, чую, мені по руці гаряче потекло. Я зразу поняла, що це кров. І вона вздох зробила в останній, і все. Я почала кричати, де Настю вбили. Приходили, вибачалися. От так вийшло, нас спровоцировали. Якби не спровоцировали, нічого не було б. Вибачалися, звісно, ну, дитя не піднімуть мені.
все время казали, що це не ми, ми не винуваті, це ми вас визволяємо. Все. А визволили мене, виходить, від дитини. Принижений Збройними силами, Ванька-окупант самостверджувався на мешканцях Київщини. Нині я на війні. Вірь, не вірь, но мені не совісно. Знаю одно. Господь хранить своїх слуг. Важко пояснити, чому так. От, ну, мою свідомість це не вкладається. Це можна пояснити повністю, тільки відсутністю будь-якої культури виховання, яких-небудь моральних принципів. Всі ми бачили ці приклади, яким немає пояснення, які не вкладаються глузд, якусь необхідність. Тому, звичайно, це злочини проти людства. Це ненависть і оце своя нікчемність. Вони не могли нічого зробити. Їм ставили задачу взяти Київ, вони її не могли взяти. І вони просто свою злость, свою злобу, ненависть вони показували на цивільних, на дітях, на жінках. Це просто варвари. Те, що вони творять – ракети, авіаудари, бомби – це геноцид. Той образ радянського солдата, на який постійно намагається ссилатися російська пропаганда, ну, немає нічого спільного з російським солдатом. Дуже часто це абсолютно малоосвічені, забиті люди з регіонів в таких глибинках, я навіть раніше такі назви не чув, що є населені пункти, які жодного разу не виїжджали за периметр свого регіону, я не кажу про Російську Федерацію. Вони, багато хто з них, я багато спілкувався з полоненими, абсолютно відверто казали, що були просто шоковані тим, що вони тут побачили. Це стосується, перш за все, Київщини, де, скажімо так, рівень життя на досить пристойному рівні знаходиться. Вони, коли бачили ці будинки приватні, які вони згодом розграбовували, мародерили і так далі, вони навіть не вірили, що це спочатку Україна. Вони казали, що ми взагалі подумали, що попали, ну, можливо, якась помилка, не в Україну, може, вже в Польщу зайшли. Знаєш, за що я тебе скажу? Тут все настільки вкусне, тут мороженка угощали, вона така охуєнна. Ми проїжджали... Місцями угощали? Да ні, вон пацани, хто в магазини хлопали, пили мороженого, хуй. І це їв, блядь, хуй, охуєнна, мороженого, сок пили, вообще, блядь, хуй, сок, і стоїть там, що 13 или 15 гривен. Тобто це в районі 30-40 рублей, літр сока. Нифига себе. Село Демидів. Саме тут було підірвано дамбу, після чого річка Ірпінь розлилася. Двори в цьому селі були затоплені, але саме це зупинило російську армію. То вода була, де теплиця, та, то вода була. Жрать шукали, горілки. Нравилося їм, що асфальт і унітази є. Спасибо їм. Понаробляли горе людям. Каліг поробили. Дітей каліками пробили. Саме тут, у селі Демидів, Ванька-окупант вперше в житті сходив у зоопарк. Коли я раз побачила одного росіянина, він зайшов подивитися на тварин. Тобто, і він пригав як дитина. Тобто він там побачив тих приматів, він радів як дитина. Я подивилася на нього, думаю, ну ніби щось, ось дивишся, ніби нормальна людина, да, радіє тваринам. Чому ти тут? Тобто, навіщо це робити? Тобто, такі змішані відчуття були. Та вже вночі російські солдати повернулися до зоопарку. Але не любуватися тваринами. В течение ночи розбирали на части наш офіс, коли все пограбили, кожен без исключения помещение наших зоологів, і в тому числі стащили у них там какие-то вещи, которые, ну, просто уже, знаете, плакать тут или смеяться, значит, точно знаю, что вещи личного пользования, там, такие как, простите, носки и там белье, позабирали. Интересно, что магнитики с холодильника, ребята летали, кто в Кипр, кто куда. В мирний час в зоопарку щодня працює близько 60 осіб. На час окупації тут залишилося 9 людей. Тому ветеринар Аліна і лікувала тварин, і годувала їх, і прибирала в вольєрах.
фізично важко, морально важко, особливо перші два тижні, тому що дуже багато роботи. Зоопарк «Війна за Стелла» практично з порожніми коморами. От перший день ми тільки успіли, що побачити, як мало у нас кормів. Їжа у тварин досить швидко закінчилась, і почався справжній голод. И когда я зашел, посмотрел, увидел первый раз нашего льва, значит, белого Людвига, то просто вешалка. Самые настоящие ребра, все наружу, и там, наверное, килограмм потерял 20 точно. Надо понимать, что вот, к примеру, у льва рацион – это 6 килограмм, 6-7 килограмм мяса в день. А во время этого месяца он получал 4 килограмма, бог знает чего, один раз в 4 дня. Смертельним для деяких мешканців цього зоопарку виявився не так голод, як холод, котрий принесли з собою російські солдати. В самому початку наступлення електрика і газ пропали. І тут тварини знаходяться, які не можуть почувати себе добре при температурах ниже, допустим, 20 градусів. Всі ці екзоти, обезьяни кругом. А тоді, ми вспомнимо, це був февраль і початок марта. Звісно, ребята їх тут відловили і в жутких ящиках, які призначені для переносу тварин і нахождення в них, бути може, не більше часу, вони просиділи 3 тижні. Персоналу, аби не замерзнути, доводилося жити в вольєрі з екзотичними тваринами. Ви тут жили, так? Так. А чому, тут тепліше було? Так. Коридор, виходить, і навкруги у нас тось, там вольєр жирафів, з іншого боку вольєр носорога, з іншого боку вольєр зебри. І ми от посередині там спали. Слухали, як Арчібальд нервується, слухали, як жирафи нервуються. Хтось хропе з них? Арчібальд, він любить своїм рогом по металевиці чухати. Часто. Навіть вночі. Називалася симфонія Арчібальда. Лінія фронту знаходилася в кількох сотнях метрів від зоопарку. Всі 30 днів канонада вибухів не стихала. Погибли від стресу тварини, такі як примати, обезьяни. Вони просто почали носитися по вольєрам, коли відбувалася бомбіжка, і розбивались о стіни, самі себе вбиває, просто від паніки, панічна атака. Крім того, таке ж відбувалося, к сожалению, з нашою гієною, з некоторими з птиць, потім ще некоторі обезьяни вже в кінці, коли ми їх вивезли в евакуацію, просто падали мертвими. И мы, когда вскрывали, констатировали инсульт, например. Это накопительный стресс, видимо, это результат стресса, вот этих холодов бесконечных, тягание их по этим маленьким ящикам, кормление их бог знает чем. А это разбивание о вольеры, это что такое, кроме как недоведение до самоубийства? Или то, что животное умирает от инсульта под диким стрессом, от взрывов? Это что такое, как не убийство, только иным способом? Не напрямую попаданием там пулей, а вот этими вот звуками, там, тем, что оно мерзло, голодало и тому подобные вещи. Поэтому оно может выглядеть по-разному, убийство, но оно все равно убийством и остается. Поэтому вот жертвы войны у нас вот были и, к сожалению, было немало. У другій половині березня українська армія пішла в контрнаступ і почала гнати орду російських окупантів. В воздухе витают слухи о контрнаступлении укров. Якобы страны помогают им личным составом и техникой. Но это только слухи. Це був один з останніх записів у щоденнику окупанта, який проводив допити в Катюжанській школі. Масований контрнаступ українських військ не залишив іншого виходу російській армії, як втікати. Слава Україні! Відходили поспішно. Цей відхід був організованим бігством. Вони біжали дві-три одночасно колонами. Уходили, втікали, да. Це була справжня втеча. Вони вчасно спригнули, не могли триматися ще трохи, і ми б закрили їм вихід. Просто вони в оточення потрапили, тому вони відійшли. Поки що слухи такі, що, блін, відступаємо, вроді би як, блін, може би, навіть скоро повернемося додому. Наша бригада конкретно обосталась. Ну, без потерь. Все в порядке там. Ага, ну да, в порядке, блин. Потери есть, раненых много. Тут вся армия у нас, блин, тупая, дебилы просто.
Вот хрен его знает. Ну, дебилы, вообще дауны. Ну, вообще мы тут нахер не нужны. Вообще, блин. Ну, непонятно, для чего мы здесь, блин, находимся, блин. Мы тут не можем выполнять задачи, блин, против такого противника, как против нас. В останні дні перебування на Київщині російський солдат значно активніше грабував і вбивав українців. Ті, хто відходив від Бучі, от чому для мене було наочним доказом того, що все це не солдатня робила ці всі звірства, а командири заохочували, тому що вони дуже вправно виходили. Вони знаходилися майже в оточенні, виходили дуже вправно, висіли безпілотники, засідки робили, там міни розкидували, тобто спостереження і так далі, так далі. Дуже професійно виходили десь до Іванкова, після Іванкова їх почали знову крити, там що вони трохи там трофеїв перебрали. Ну і дорога одна, нікуди не подінешся, тобто куди не стріляй по цій дорозі, то потрапляєш. Я пам'ятаю, коли ми бачили через за допомогою наших безпілотників, як одночасно по три колони рухались в одному і тому ж напрямку. Тобто вони все, що могли знищити, знищили, покидали все, що не могли вивезти, і просто біжали, позорно біжали з території Київщини. Таким чином Ванька-окупант знову опинився в Чорнобильській зоні. Він віз додому новеньку пральну машинку і радів, що його пронесло, і скоро все це закінчиться. Я тут маленько подукрав. Чого? Я так косметики вам немножко. Да не пусть. Не знаю, там дом все в сім'ю. Там пробники, правда. Ну ладно. Ну и ладно, это привет с Украины, вы что, нормально? Ну, там кроссовки. Ну какой русский человек не сопрет ничего, ты что? Кроссовки потом женские, но они НБ, они фирменные, тут все нормально. 38-й размер. Ну Софья, пусть Софья. Коли чорнобильський самосел Євген Федорович зустрів російського солдата, той був в доброму гуморі. Я тільки один раз з ним і розмовляв. А я собак пішов забирати, бо побігли собаки. Приходжу, а вони так вже і вистрілили всі хлопці зверху. Так. Я питаю, стріляти не будете? Ні, не будемо. О, приносять мені такий кульок зелений такий. А там продукти. Вручили, все. Я попрошав з ним і вийшов. Однак досить швидко російський солдат показав свою суть і справжній мотив свого приїзду. Ми родили крепко, по хатам ходили. Коли вони строєм йшли пішком, коли вони йдуть пішки, це десь відділення приблизно півтора-два, ну чоловік 15-20, от може 30. Так обов'язково в той команді, от у строю, був один парень, який нес на плечі такий здоровенний гвоздодер. Що вони там вже цим гвоздодером скривали? Боже, магазин у тій, що в центрі. Так, то таке. Багато вони не стали цього. Чорнобиль, як і всі деокуповані міста та села Київщини, був нещадно пограбований російським солдатом. Хоча здавалося б, що можна вкрасти у покинутому місці? Ну, все забирали. Кому що нравилось? Все розходники, всі болгарки, всі піли, все це ломи, молотки, це все входило. Все, бумага даже в канцелярський склад, даже в маленьких тюбиках клей пиває, тут кому-то понадобилось. Даже скрепки. Те, що українці не зустріли Ваньку хлібом сіллю, як йому обіцяв командир, його, звісно, засмутило і насторожило. Однак дозвіл від командування брати все, що заманеться, затьмарив усі переживання. Режим мародерства наповну армія Росії увімкнула в останні дні окупації Чорнобиля. Три хлопчика, звичайно так рідко попадаються. Маленькі такі, от діти. Коротше, і два пулеметчика, РПК пулемети, ви розумієте, де там рожок такий. Рожок отак от висить, і ще чуть-чуть по землі буде колупатися, ну так і йде. Здесь монітори, два пакети з цинками. І щось там йдуть, там навіть, здравствуйте на мене, я кажу, привіт. Я кажу, а як же ви воювати будете? Я розтукнув, руки що зайняті, я кажу, смотри, малих, а що у мене є? Смотри, зараз тебе покажу. Подивись, пожалуйста. Так, смотри, що я тебе привезу. Фенчик нормальний. Телевизорчик пойдет. Все, где там? О, хорошая штука. Вот, молочко будем здесь малышки наши давать. У
У ці ж дні російський солдат активно грабував найцінніший об'єкт зони відчуження – Чорнобильську АЕС. Грабував на очах у персоналу. Все везли. Все везли, все, що могли. Кришка з туалета на четвертому етажі, яким ми пользуємося, скажімо так, кришка з унітазу пропала. Очень понравились їм наші обогріватели, вітродуйки такі. Это, конечно, очень, так сказать, было трепетно наблюдать, когда 31 числа во дворе там у них они жили и стояли их тигры, так называемые эти вездеходы. Вот, когда этот тигр полный добра набитый, мало того, что они еще от БТРа колеса свои новые бросили, потому что добро некуда складывать. Вот, выбросили, неинтересный. И вот когда этот тигр, они полный загруженный, и он бегает, она еще красного цвета, эта ветродуйка такая небольшая, довольно, ну, и уже ее в этот всунуть некуда. Вот он ее, бедный, и под сиденье свое толкал, и за сиденье, и сверху. Она выпадает и выпадает. Вот. Ну, потом я отлучился, он все-таки куда-то ее затолкал. Ванька з однополчанами навіть навідались у місто Привид Прип'ять. Там вони гуляли по покинутих будинках і винесли звідти та намагались вивезти ось ці унітази. Як було сказано, ви люди ще немножко потерпіть, ми вас повністю освободимо від матеріальних цінностей в основному. Загарбники отримали добрячу дозу радіації, коли окопувались в рудому лісі. Та вони цього не розуміли. Як зрештою не розуміли, що наражають весь світ на небезпеку, що займаються ядерним тероризмом, утримуючи в заручниках персонал і залишаючи ЧАЕС без електроенергії та викрадаючи обладнання з атомної станції. 31 березня російські окупанти підписали цинічний акт передачі Чорнобильської станції. Мовляв, весь цей час станція була не в окупації, а під охороною. І от росіяни повертають об'єкт, а персонал претензій до них немає. Володимир Фальшовник був одним з підписантів цього документу. Коли ми 31 числа підписували злополучний акт прийомки здачі, правда, ми їм нічого не здавали, але вони нам пытались щось здати обратно. Ну, а потом сказали, если вы, говорит, его не подпишете, вы уедете вместе с военнопленными в неизвестном направлении. Залишаючи Київщину, Ванька-окупант згадував цей страшний місяць. Згадував, як його вразили асфальтовані села і унітази в сільських хатах. Згадував, як боявся українських жінок та дідусів, що, як він думав, у будь-який момент могли перерізати йому горлянку. Згадував, як збирав у пакет ноги і руки своїх однополчан. А ще згадував, як бабахнув з танку по багатоповерхівці в Гостомелі і розстрілював з кулемету автівку з табличкою «Діти» на Лобовому склі. Але Ванька-окупант знав, що ці спогади з часом поблякнуть і перестануть снитися в кошмарах, а от пральна машинка довго служитиме. Слава Україні! Героям слава! Блискавично вигравши бій за Київ, українські захисники, натхнення цієї великої.